У четвер, 20 квітня, відбулося засідання 18-ї сесії Славутицької міської ради. Вона почалась з хвилини мовчання. На честь славутчан, які загинули внаслідок військової агресії РФ проти України. І одностайно було присвоєно звання «Почесний громадянин міста». Карасьову Олегу Андрійовичу, Воронькову Степану Володимировичу, Нелєпенка Віктору Михайловичу, Жерносеку Олександру Вікторовичу, Косареву Константину Сергійовичу. Далі на засіданні виступили родини військовополонених, нацгвардійців, військової частини 3041. Головне для нас сьогодні зробити акцент на обміні саме наших нацгвардійців по причині їх фізичного стану, по причині їх опромінення в тому числі. Ну і ще раз наголошую на тому, що 26 квітня – це наша дата, яку ми маємо використовувати на 100%. Ми направляли вже декілька повторних звернень в практично усі інстанції по вертикалі влади в Україні, в багато інституцій міжнародних, як то Червоний Хрест, ООН і інші організації з метою сприяння якнайшвидшого визволення і повернення наших хлопців. На жаль, сьогодні ситуація така, що ще 131 нацгвардієць знаходиться в полоні. Ми використовуємо майданчики міжнародні для того, щоб про це заявляти особисто в Женеві на зустрічі, де були представники ООН, заявляв. Буду мати нагоду 26 квітня в онлайн-режимі з японським телебаченням. Зрозуміло, що Японія вплив на Росію сьогодні, а тут ключове – це вплив на Росію. Бо вони приймають першочергове рішення – обмін чи не обмін. Від Японії вплив на Росію сьогодні не такий потужний, але це теж міжнародний майданчик, який ми маємо використовувати. Тим більше, що це в контексті Чорнобильської катастрофи, і це точно буде на весь світ. Тому і цей майданчик обов'язково використаємо. І всі інші комунікації, які тільки можна. Я тут погоджуюся абсолютно з активністю наших дружин, рідних, близьких, які проявляють сьогодні більшу активність, можливо, ніж це було півроку назад, тому що півроку назад була більш прагматична робота, технічна робота, треба було зафіксувати, що вони є, зафіксувати, де вони є, цей обмін хоч якимось чином рухався. Сьогодні ми більше акцентуємо увагу на інформаційному просторі. Всі вони перебували, і ми це точно знаємо, в тому місці, я не називаю, ну, щоб не порушувати якісь певні безпекові питання, в тому місці, яке після Чорнобильської катастрофи визнано самим брудним місцем на території Росії. Самим брудним. Це місце – зона відселення. Мабуть, тому мені зрозуміло, ну, ті, хто розповідав, що їх спочатку перевезли в приміщення того закладу, де вони перебувають. Ну, я можу сказати точно, не буду називати знову ж таки де і як, ми знаємо. Але то тюрма, саме справжня. То їх привезли і вони знаходились там без вікон чомусь. І саме інформація про те, що саме брудне місце, я можу помилятися, але, мабуть, я права, що це місце, де виселили в свій час навіть зеків, а потім треба було кудись наших 168, і їх заселили в ті застінки, мабуть, не проводячи дезіметричного контролю, без відповідного харчування, без свіжого повітря, це ми знаємо точно, бо прогулянка в них тільки раз в тиждень, наклонивши голову, руки за спину, з одного корпусу в інший прийняти баню. Все, вони не бачать сонця, вони не бачать неба, вони не чують голоси рідних, вони найперші, вони не знають, що в Україні, вони не знають, чи ми вільні, чи ні. Які міста звільнені, які вони нічого не знають. Вони не мають фізично якось підтримувати себе, навіть, бо хлопці приходять з м'язевою недостатністю, бо камери, де вони перебувають, по 10 чоловік, розміром 3 на 6 метрів. І в тих камерах кормушка, вибачте, параша, стіл, столи, за якими вони можуть сидіти тільки під час прийому їжі у певно визначені хвилини, чи то 5, чи то 7, хто як змилостивиться над ними, і з можливістю лягти в те ліжко, в якому вони в ті, на ті нари,
тільки в 10 годин вечора, а встати в 6 годин ранку. Але вони, можна назвати, вони не тільки нащадки ліквідаторів, вони і є ліквідатори, бо на тій станції вони виконували функцію, знову ж таки, ліквідації наслідків. Бо певний взвод, який на охороні. І саме, мабуть, цинічне те, що вчора прийшло нам картинкою, і знаєте, що ми побачили? Мабуть, це дуже цинічно і в той же час знаково. Майже на відстані менше, ніж 10 хвилин від того місця, де утримуються, мабуть, утримуються наші хлопці, стоїть пам'ятник ліквідаторам Чорнобильської АЕС. А тепер, користуючись нагодою, що я все-таки в онлайні, і користуючись нагодою того, що, можливо, хтось чує нас на тій стороні, я перейду на іншу мову і звернусь до них. Я не знаю, як обратитися к вам, ті, хто були зачинателями моєго роду. Но я обращаюсь к вам здесь і сейчас. В вашій стране і в нашій стране в 86-му году тисячі людей, воєнних, положили жизни на ліквідацію аварії Чорнобильської катастрофи, положили здоров'я на ліквідацію Чорнобильської катастрофи. По многим городам нашей України і вашої страни стоять пам'ятники ліквідаторам ЧАЕС. Сделайте хоть одно благородное дело. Я вас прошу, я вас умоляю от имени всех родственников. Верните наших близких просто так, к годовщине ліквідації аварії на ЧАЕС. Верните. Если не можете вернуть просто так, тематически, и поставить себе там галочку, что вы выполнили очередной жест доброй воли, давайте поменяем их. Я уверена, что среди пленных русских, которые находятся на нашей территории, насобирается 131, а то и больше жителей пострадавших территорий Российской Федерации от Чернобыльской АЭС. И наостанок, я хочу, бо це було б несправедливо, я хочу від імені родин військовополонених подякувати всім, хто весь цей час був так чи інакше поряд з нами, хто підтримував нас листами, зустрічами, психологічною допомогою, матеріальною допомогою, різними продуктовими наборами. Це і священнослужителі, це і міськрада, це багато хто, навіть я навіть не перераховую, тому що я боюся, що когось не назву. Це і іноземні організації, які дарували подаруночки дітям військовополонених. Всім велике дякую. Пам'ятайте, що кожна хвилина перебування їх – це не просто катівня, це ще й кожен крок до загибелі, бо ви всі знаєте, не мені вам розказувати, що таке опромінення і тривале опромінення, яке вони зараз проходять. Нацгвардійці вдома чекають, багатодітні родини, у деяких по четверо-троє дітей, які вже більше року не бачать батьків. Свого нацгвардійця чекає багатодітна матір десятьох дітей, вона зараз присутня в залі. Нацгвардійців чекають вірні дружини, які не бачать сонця, які лягають в холодну постіль. І, на превеликий жаль, вже дехто не дочекався. У нас вже пішло у той світ троє батьків, а в одного хлопця, який ще там перебуває, за цей рік померли батько і матір. Я прошу вас, шановні депутати, направити звернення якомога скоріше до президента України. Я думаю, варто направити його до Кабінету міністрів України. Тепер же я точно знаю, що варто його направити до Верховної Ради України. І я поясню, чому. Навіть якщо це не посприяє на звільнення якось, а можливо їх зараз звільнять. Але вже я розумію, що будуть питання, які потрібно вирішувати вже після того. Вносити якісь зміни в законодавство, бо факт перебування ще й на тій території, його треба якось буде узаконювати в нашому законодавстві. Можливо, на РНБО, бо це безпекове питання.
Адже наша країна – це не будівлі, які розрушені, і навіть не території, на які ступив. Наша країна – це наші люди, і ми маємо зробити все, щоб зберегти їхнє життя і повернути якнайскоріше додому. Ми їх відправляли туди ще 15 лютого. І тоді мій чоловік підняв дітей, поцілував мене і сказав, це все, що в нас є, найдорожче. Я його проводжала. Я знаю, що він знав, куди він йде. Він розумів, що він може не повернутись. Я як дружина це бачила в його очах. Я хочу зазначити, що наші хлопці одні з перших зустріли ворожу навалу. Вони залишилися вірними, присязі, свої, батьківщині і своєму народу. Після цього пройшло невелике обговорення. Депутати висловили свої пропозиції та доповнення до звернення до президента України. На мій погляд, можна це звернення додати строчку щодо всіх полонених, які знаходяться зараз в Криму, але упор зробити саме на полонених Нацгвардії, які більше року знаходяться. А також розглянути питання додатку до МАГАТЕ, тому що одним із пунктів роботи МАГАТЕ – це є ядерна безпека і саме вплив на здоров'я людей. Тобто, ну, якщо ми вже застосовуємо якісь певні організації, то тоді є сенс, мабуть, звернутися до тої, яка уповноважена, скажімо так, і має вплив, в тому числі, на російський атомний сектор. Депутат Стельмах запропонував додати до списку нацгвардійців ще двох бійців тероборони, працівників ЧС, які теж перебувають у полоні. Депутати проголосували одностайно. Вирішили подати звернення до президента України, Верховної Ради, Кабінету міністрів РНБО, Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, ГУР-МО та міжнародних організацій МАГАТЕ, Червоного Хреста, ОБСЄ, ВОЗ, Всесвітня організація операторів АЕС щодо скорішого обміну, повернення в Україну 131 нацгвардійця та двох військових територіальної оборони Славутича, які також є працівниками ЧС. Далі прозвучали заяви депутатів. Михайло Шинкаренко про відвідування спортивних комплексів військовослужбовцями, Дмитра Стельмаха про присвоєння державних нагород загиблим бійцям ТРО Славутич, Юрій Юрченко про складання повноважень голови постійної комісії з питань соціально-економічного розвитку міста, коротко про завершення опалювального сезону, проведення Ночі пам'яті та благоустрій міста, надавши інформацію виступив міський голова Юрій Фомічев. Затверджена програма місцевих стимулів для працівників охорони здоров'я міста Славутич на 2023 рік. У другій половині трохи більше двох годин розглядали питання про реорганізацію системи освіти у Славутичі. Незважаючи на те, що напередодні в кіноконцертному комплексі протягом трьох годин розглядали це питання, все почалось з практично повторення основних спірних моментів, та кожна зі сторон повторила свою умову реорганізації, і це не дивлячись на те, що регламентна комісія внесла зміни до раніше підготовлених рішень та висновків. Максимально коротко та тезово деякі точки зору. Це розглянути створення двох офіційно-технічних училищ або ліцеїв вже з цього року зареєстровано дві юридичні особи. Це офіційно-технічний і військово-патріотичний. У разі, якщо це рішення не буде прийнято, тоді з урахуванням того, що я почув на вчорашньому громадському обговоренні, і не почув жодного заперечення щодо зміни назв і реорганізації другої, четвертої школи, ну, на сьогоднішній день школи і ліцею, тоді другим пунктом, якщо не буде підтримано створення професійно-технічних ліцеїв, другим пунктом проголосувати перейменування цих трьох закладів, а з першої і третьої школи зняти з порядку денного. Професійно-технічний заклад.
він створюється за рішенням Кабінету міністрів України на підставі необхідності регіональної, обласної. Тобто ми повинні звернутися до області, вони повинні звернутися до Кабінету міністрів, і лише після отримання дозволу у нас в місті можна буде розглядати питання про створення професійно-технічного закладу, після навчання якого діти будуть отримувати корочку з робітничою професією. Наполегливо пропонував на створення професійно-технічного ліцею депутат Стельмах. Доцільно організувати конкурс на ці дві посади. В конкурсі люди, які приймають в ньому участь, повинні надати якась свої пропозиції, з яким уклоном буде той чи інший заклад, щоб він відповідав дійсно законодавству, техніко-економічне обґрунтування, які кошти необхідно вкласти в той чи інший для створення того чи іншого закладу, тому що необхідна матеріальна технічна база. От. І вже коли всі ці пропозиції будуть отримані, громадою прийматись рішення. Чому громадою? Тому що ми розуміємо, що будь-з яких цих закладів він буде муніципальним. До речі, ми кажемо, що одразу державного фінансування ми не отримаємо. Якщо ми не можемо одразу самі створити робочі місця, і щоб до нас приїхали мігранти з інших міст, ми можемо хоча б створити умови, коли діти з 9 по 11 клас з інших міст приїдуть до Славутича. Так, створення ліцеїв або чи учбових закладів лише за умови гуртожитків, щоб ця дитина вже мала умови належні проживання, навчання. Так, перспективи, сподіваюся, роботи в атомній галузі або в захисті суверенітету України. От, саме цей вік від 9 до 11 років люди більше пристосовуються, знайомляться один з іншим, можуть утворитися там, хтось на кому дружиться, вже почнеться питання, де працювати, як заробляти собі, там, необхідна там квартира. Тобто це поштовх, один з поштовхів розвитку нашого міста. Я впевнений, що майже кожен з тут присутніх вже визначився, що проголосує за ліцей, який був ліцеєм, за четверту школу і за другу школу. От, ще хочу що сказати. Це вже там шаг, певний крок до конкуренції. Це добре. От, хочу одразу зауважити, ми не повинні акцентувати, що четверта школа – це в нас саме інклюзивна школа. У нас вся освіта повинна бути інклюзивною в будь-якій школі. В другій, в першій, в третій, і в тому числі в четвертій, і в ліцеї. Кожні діти повинні мати рівні можливості. Мрія по поводу спортивного ліцею була ще у Володимира Петровича Айтовиченка, коли ще була комплексна дитячо-юнацька спортивна школа при профкомі. Порахували економічно, не змогли потягнути при працюючій станції. Це просто дуже дорого. І третє питання по поводу інклюзії. Для того, щоб школа напрацювала програми по інклюзії і так далі, це треба не менше 10 років, щоб вчителі пройшли курс підвищення кваліфікації і так далі. Четверта школа на цьому напрямку працює 10-й рік. Представники громадськості ще раз нагадали, що не було враховано їх звернення щодо реформи освіти. Просимо підтримати думку громади, позицію батьків та інших учасників освітнього процесу, які вчора її озвучували вам. Тому що депутати, згідно закону про місцеве самоврядування, діють саме від імені громади в інтересах громади. На наступний рік, чи через рік, чи через два, наступні батьки прийдуть цю залу і скажуть, в нас є 20 дітей в Славутичі, які дві дитини хочуть ходити в першу школу, одна дитина в третю, а 5 там в четверту. В мене питання Стельмах про це казав. Зараз ще військова частина сплачує кошти міський бюджет, але скільки вона ще буде сплачувати, невідомо. Зараз поки ще сплачує АС і Чорнобильська атомна електростанція.
Ви бачите, які рішення на рівні держави приймаються навіть по військовим. Зрізаються доплати, не зважаючи ні на що. Невже ви думаєте, що держава в повному обсязі і чи на 50% буде фінансувати освіту, медицину? Ми бачимо, що вона вже цю не виконує функцію. То в мене питання, от зараз ми виділяємо додатково там гроші лікарям на підтримку медицини. Зараз вже 10 мільйонів вчителям. Кого ви будете звинувачувати за рік, коли взагалі чи за два взагалі не буде заробітної плати, якщо, не дай Боже, якесь трапиться, що там прийметься рішення Чорнобильська АЕС не возити за 350 кілометрів, а найняти з Іванкова чи з Демідова чи з Києва працівників? До кого будете претензії пред'являти? Чому ваших дітей не навчають? Чому школи не отаплюються, чому вчителям не платяться заробітна плата? Був запропонований варіант покращити якість освіти за рахунок економії коштів на утримання будівель. Один із варіантів. Був варіант запровадити професійно-технічну освіту, яка дає можливість залучити сюди дітей з навколишніх громад, які в подальшому, за рахунок прийняття програми підтримки молоді чи першого робочого місяця молодого спеціаліста, утримати цих випускників цих професійно-технічних закладів тут залучити, які почнуть тут створювати сім'ї, народжувати дітей і збільшувати населення Славутича. Зараз пропонується пункт, путь в нікуди. Це моє переконання і я його буду відстоювати. Путь в нікуди. Залиште все, як є, перейменуйте тільки назви. Все. І це путь тупіковий, тому що я кажу, на наступний рік прийде наступний батьків, який є діти першого класу, і так буде через 4, 5, 10 років. Саме в цьому розрізі підготувала якийсь план дій, де ми бачимо, яким чином будуть перепрофільовані заклади освіти, да, щоб нам не втратити будівлі, щоб нам не втратити працівників, які вивільняються, це створення робочих місць і так далі. Той дискус був зовсім би інший. На сьогоднішній день ми цього не бачимо. Ми не бачимо жодних позитивних змін для дітей, для працівників. Ми бачимо просто оцю перестановку дітей між школами. Ми ж бачимо, що економія нуль. Так який сенс в цих змінах? Тому ми просимо в цьому році залишити дійсно так, як є. І не треба створювати оту напругу, яку створили в цьому році. Це ні до чого. Треба розробити якийсь план дій, винести його на обговорення спочатку з працівниками закладів освіти. Вийти вже на якийсь план з директорами шкіл, ті потім будуть це обговорювати в своїх школах, доведуться до батьків, дитсадочки, про які ви взагалі забули, навіть не запросили нас, дитсадочки нас не запросили на вчорашній заклад, захід ми дізналися випадково. Тому залучайте громаду, давайте думати, ми всі розуміємо, що нам тут гроші з неба не падають. Так буде координаційна рада, я думаю, до кінця місяця. Ми її обов'язково створимо і ще залучимо зовнішніх експертів. Обов'язково зовнішніх. Ми точно розробимо план дій, і він точно буде такий, який комусь точно не сподобається. І знову будуть противники вже цього плану дій. Але ми маємо рухатись в диспутах, в емоціях, рухатись далі. Добре, що в нас у всіх є розуміння, що так, як є, вже не буде. Ну, не буде. Бо коли ми кажемо про демографію, я вчора ці цифри наводив, я з них почав. Саме зараз починається шалений спад по дітям, які підуть до школи. Якщо до цього у нас плюс-мінус був паритет випускники народження, то вже з цього року, а наступний рік менше, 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 і 22-й рік менше сотні дітей народилося. Депутатка Валентина Дернопих подякувала начальнику управління освіти та науки Ніні Єрьовіній за наполегливість в спробі проведення реформи. Значить, зібралися з керівниками закладів освіти один раз, так? Начебто домовилися, наче вже поділили, хто який клас кому віддасть, який рівень і так далі. Потім другий раз зібрались, уже прийшли з іншим настроєм. І ви розумієте, що жоден із директорів ніколи в житті не погодиться, щоб сказати: «Окей, я згодний, закривайте мій заклад».
і з ким ми можемо домовлятися. І з ким ми будемо домовлятися, ви розумієте, жоден із директорів ніколи нам такого не скаже. Хоча вони прекрасно розуміють, що попереду у нас дуже складні часи. Україна, їй є що відбудовувати. Їй буде що відбудовувати після війни. І Славутич їй буде, ну, не на перше, ну, не першочерговим точно. І тому, Юрій Григорович, я не розумію, що, ну, от правда, не розумію вашу репліку, до чого ви там, але координаційну раду створимо обов'язково, запрошую всіх, але ж знову тільки, ви ж будете тільки говорити те, що вам потрібно, тому що ви думаєте тільки про свої особисті, дорогі батьки, тільки про себе особисто ви дбаєте, про свою дитину. А треба на перспективу говорити, на перспективу. І управління освіти, і перший раз, і другий раз, і третій раз. Ми говоримо про те, що ми не стомлюємось пропонувати варіанти, які можна випрацьовувати. Періодично розмова переходила на емоційний рівень, і учасники дискусії не хотіли чути один одного. І ставало зрозуміло, що в результаті не за всі рішення проголосують депутати. І так, підсумки голосування з цього питання такі. Змінена назва та затверджений статут нової редакції ЗЗСО номер 2, вона стала гімназією Крокус, за 15 депутатів. Змінена назва та затверджений статут у новій редакції ЗЗСО номер 4, стала ліцеєм без меж, за 16. Депутатів. Змінена назва та затверджено статут у новій редакції Славутичського ліцею, за 15 депутатів. А ось за рішення про зміну назви по школах 1 і номер 3 депутати голосували двічі, але ні версія громади, ні версія від управління освіти необхідної кількості голосів не набрали. І за підсумками голосування міський голова надав протокольне доручення. Протокольне доручення провести зустріч з адміністрацією першої і третьої школи в найкоротший термін знайти компромісне рішення для приведення у відповідність. Це перше. Друге, від міського голови протокольне доручення від сесії міської ради надати пропозиції і дорожню карту по створенню професійно-технічних ліцеїв. Бо там справді процедура непроста, пані Олена абсолютно права, там і Кабмін, і все, що завгодно. І ми не зможемо взяти на роботу директора в неіснуючу юридичну особу, бо її немає. Тому третє доручення – знайти механізм залучення активних бажаючих в цей напрямок і запропонувати його, знову ж таки, до міської ради. Загалом на сесії розглянуто 39 питань.